Так, все, кажу, це останній раз. Хорошо. Привіт, просто пишу. Так, а далі давайте закрию чат. О, все є. Так, все. Перезлад. Так. Хорошо. Що мені такое поіграти? Мене цікавить. Ігор тут, звісно, дуже багато. Ми можемо що-небудь поіграти, типа. Я зараз... Давайте просто зараз в обичне щось пограємо. В Тавер. Ні, не хочу. Це сама скучна гра, по моєму мнению. Так, це що у нас тут? Адрес. Заявку. Арсенчик. Так. Ну, чат порожній, це, походу, поки що так. Я ще думаю, що пограти, бо ігор тут, звісно, много. Так, мені хто-то просить заявку. Вот этот челик, я его принимаю. Ну ладно. Давайте вже зайдемо в що-небудь. Ні. Коротше, я довго думаю, бо тут ігор дуже багато. Та взагалі я жду вас, щоб що-небудь хтось ще був зайшов. На стрім, щоб тоді вже почати грати. Ну, давайте в Ікею пограємо. Так, Ікея. Так, стоп, там в чаті що там. Я зараз зайду тільки і тоді. Так. Давай. Грузить. О! Йо! Так, стоп. Візьми мене, друзі. Треба. Так, стоп. Как чат закрыть? А как чат? Надо... Мне неудобно. Где я? Чё так резко? Я чат... Ой. Блин, не сюда. Мне надо попробовать. Что? Блин, він мені хп зносить. Ні, в мене половина. Не надо, дядя, куди? Я помер. І один раз я помер. Так. Я ніяку ніч не вижив. Ё-моё. Чё так зависаю? Я лучше выйду. Так, в чате что-то 5 сповещений в чате. Сейчас. Подождите, сейчас я гляну, кто там. Так, я добавил тебе, друзья, мой ник. А сейчас, бро. Так, ну что там у нас? Сейчас. Так, up friends. Опа. Арсенчик у нас в мережі. Это прикольно, він в мережі. Так. Хорошо. Давайте ми, знаєте, в що пограємо? Давайте ми в... Що пограти? Таке можна? Давайте на ПНР. Що можна поіграти таке інтересне? На ПНР якийсь новенький Growler Garden. Growler Garden 2. Тільки гляньте на цей шедевр. Growler Garden 1 більше, походу, не популярний. Так. Що там? Як ти стримав би? Так. Пише мені
походу, Арсен, як я отримав робокси безкоштовно. Я через такий плейс під назвою Please Donate, я там отримав ці робокси. Блін, а що з чатом вообще? А, ясно. Добав мене в друзі. Ага, ясно. Та блін, а чо? А чо це? А що з чатом надо делать? Мені за цього... А що це було? Итак, вот это анимка. Так, я вже в это грав був. Не понимаю, що це. Що саме вот тут такого цікаво в цьому новенькому Grow Garden? Так. Ну тут просто скопіювали Grow Garden, що тут типа можна даже воровать. А, ну і ще одне хотів сказати, що мені фільм не хочеться. Это просто так. И, короче, всем goodbye. Это мне не